Доброго раночку. В нас сьогодні 25 градусів тепла, але ж ви бачите, яка хмурна погода. Десь даже гримить трохи. Ось. Не знаю. Це саме зараз смак працювати на городі. Може поливати щось, бо я дивлюся у людей, Боже, і в Одеській області, і в Запорізькій області. Да, Господі, де тільки не є, лють дажі. Ой, як ти гарно співаєш. Це звичайний шпак. І він може, я не знаю, вам видно, не видно, він може дуже гарно підробляти голоси пташок. Он сидять ці якось ластівки рядишком, і він може співати, як і ластівки. Нянька, як завжди, на своєму посту, як ви бачите. Все квітне, все буяє, і ми йдемо снідати. Срочно снідати треба. Щось так їсти хочеться, що просто капець, блін. Я варю борщ, звісно, але на сніданок вирішила, багато на борщ начистила картоплі, то воно одну картоплинку порізала з цибулькою, зверху по яєчку, вірно, два яйця, Колі і мені, і вирішили спробувати цей айран з базиліком. Ось, не пробували ми, і зараз Кіцям скаже, як він тобі. Матрьоня, ну я ж тут лежу, ой, сижу. Вона хоче іменно там. Як тобі? Якщо ви любите базилік, то дуже добре. Ну, з укропом мені дуже подобається, а от з базиликом... Та класно. Ні, пойде. Ти що? Пойде. Отлично. Я думала, буде хуже. Ні, нормально, нормально. Ну, з укропчиком все одно мені подобається більше. Все, айран взагалі це дуже полезна штука і дуже смачненька. Все, всім приємного, хто снідає з нами. Так, ребятки, ну що, дивіться, зайка вже насобирала кабачки, врожайчик. Ось, відро горошку. Треба займатись, йо-моє. Вже її удобріла, удобрінням полила кабачки. Ось. Да й взагалі полила, коротше, її огірки. Ось, коротше, робимо, поливаємо, не знаю, дощ обіцяють на сьогодні, але ж, як бачите, його не видно. Такі, ну, пасмурність, це дуже добре, бо так парило спочатку, а зараз, так знаєте, свіжість пішла, і то я не знаю, може це свіжість пішла від того, що ми поливаємо, та хоч дихати стало легше. Коротше, чим я займаюся в даний час? Подоставали всі свої прутки прошлогодні, і не тільки прошлогодні, і почали підв'язувати, ж треба вже помідорки, бачите, вони вже хиляться, падають. Воно, бачите, отой, дивіться, він вже який. Він вже бацує, що зараз ляже на доріжку. Коротше, собираю всі палки, всі старі палки, нові палки. Ну, коротше, робимо, даже з кусочків робимо. Ой, зараз покажу вам приколи. Ну все, бачите, ось його знайшов, коротше, доварив, бо була метровка, я не знаю, ну була метровка і кусочок. Ось його теж сантиметрів 70, тут далі арматури кусок доварив, це цілу, а вона була двохметровка, однеї половинку одрізав. Тут ось раз, два шва, ось, ну якось так, а тут закінчив вже, бачите, коротше, досточками. Йому хотів іще наварити прутків, а там понаходив кусочки арматури. А, блін, світло відключили. Є нічого запускати, це не хочеться. Тим більше можна якусь другою роботою поработати. Оп. Ой, смакота, дивіться яка. Перша. Дуже складно йде. О, просто клас, дивіться, вже і собирати треба. Погода просто шепче, бери, собирай. Боже, коли ж все успіть? Даже якщо зараз собирати, то треба ще закривати. А у кисів горошок треба консервувати, блін. І я не знаю, з... відключеними світла. З такими відключеннями світла, як прогнозують. Ну, дуже погані прогнози. Знаєте, ну я теж за те, щоб
краще розчитувати на гірше, аніж получити гірше, коли тобі обіцяють добре. Да. От. І те саме. Коротше, прогнозують не дуже хороші прогнози, тому треба все консервувати. Розумієте? Тому якщо у вас є великі морозилки, це дуже добре. У нас теж морозилка, одну вже відключили. От. Короче, я к чому? К чому? Що треба консервувати. Ого! Сказала, бо цей, бо світло будуть вирубати. І я не знаю наскільки. Ну, обіцяють, буде дуже погано все. Бо відновлювати ми не співаємо, а ці ж хранячать. Це неправильне слово. Як? Це матюк. Я, кстати, як щось укусила за вас. Матюк? Да. Та ви що? Да. Та ні, це якраз руських так звати. Та ну, блін, зай. Чи що, не знала, чи що? Їх так всі називають. Там що, чорна... Це не матюк, це їхнє названня, блін. Чорна смородина що, вже поспіла, да? Та ось їм. А, ну піду зараз, миски взяла, піду збирати. Кошмар. Що кошмар? Коли це все робить? Ну, коли, і маліну вже треба збирати. Угу. Капець. І маліну, і... Кабачки, і ікру треба крутити, і горошок треба крутити, все треба крутити. І... Все дуже дружно пішло. Ти показував все? Кого? Цей, як він називається? Цвіточок. Зараз покажу вам. Ось йошта, так. Кажу, блін, яка йошта? Юка, дивіться, як вона зацвіла красиво, да? Це ж представляєте? Такі, коротше, я не знаю, що воно таке. Пока, колокольчики. Вроді як колокольчики, але поки ще закриті. Ага. Ось там, да? Ну так, да, ми не можемо нічого побачити, що там внутрі. Ну, я думаю, скоро побачимо. Ця заквітла, і та заквітла. І в дворі починає. І в дворі, так, да, буде. Зараз, так, і на фоні неба красиво буде видно, по ідеї. Угу. Ось така краса. Так, що займаємося, коротше. Зайка все збирає, я збираю всі досточки, ось це, коротше, брак, отбраковка. Які можна тут? От, що тільки можна, не знаю. Ну, в принципі, у нас є доска. 150, по-моєму, чи яка. Я можу її розпустити на 3 і порізати. Поняв? Зробити полторашки. Ну, я не знаю, просто що. Ну, а що далі? Що далі? Чим? Ну, чим? Ну, все. Уже пішло дивеке гімно. Ну, да. Одна коротше другої, а ці вже геть короткі. Якщо я заб'ю, вона ж по коліна буде, толку з неї. Ну, да. Ну вона трошки зараз подержить, ну а потім? Воно буде завалюватися. Ти знімай що-небудь, що ти знімаєш? Та я просто балакаю. Молодець. Все, йду. Цей горошок вже треба виривати, мені кажеться. Оцей? Ага. Та да, він вже полягав, та й собаки тут лазять, блін. І там він уже такий ніякий. Я ж вже один урожай з нього забрала відро, считай. Угу. І це вторе відро вже зібрала. Угу. І там таке сталося, таке вже маленьке-маленьке ніяке. Він вже не квітне. А у той у нас горошок, виходить, пізніше. А, да. Цього так багато, куди його дівати буде, взагалі не знаю. Продавати? Так, звісно. Якщо, звісно, будуть купувати. Угу. То мінятися добре, звісно, але... Грошики треба. Грошики було б краще. Ага. Ой, добре, ребятки, займаємось. Займаємось, трошки показали вам, бо, блін, геть забули, опять за камеру. Все спішимо. Ось так. О, да. Щас підбігаємо. Будемо каву пити. Не знаю, щось там захотілося каву попити. О. Чого, собакери, барабакери? Жара, скажи, да? Скажи, жарко, душно, блін. На дощ накручує, не знаємо, що робити. Да? Жуки. Ой, все, пішов робити каву. Зробив я каву, коротше, ребята, що хотів сказати. Ну, хтось нам написав, що краще в голубій упаковці чи в синій. Ось, да, треба буде спробувати. А ця, оказується, не знаю, для тих, хто не знає, я прочитав, я сьогодні просто попробував вкус, смак, то цей... То мені спочатку не сподобалось. О. А потім якось наче й пішло. О. Так що будете знати, вона з марципанами, блін. Тобто з фундуком. Яким фундуком? Міндальом. О. З міндальними горішками. По-моєму, починає капати дощик. Ні, ну знаєте, так от я ж кажу. Перша взагалі не пішла мені, я єлі її випив. Я спочатку не мог поняти, що за присмак.
А потім якось пішло. Так що, якщо хтось любить з миндалем, то попробуйте. Я думаю, вам сподобається. Ой. Кицюнь, іди пий, п'є. Да, бо щось починає моросити, йомаю. Як попугай. Угу. Ти ж поки. Щось таке розказує. Угу. Інтересно. Вони кінцюнь співають, так класно. Ти бач, копірують всіх. Угу. Воно, воно. А я як ворона. Видно? Угу. Угу, пішов вон, пішов, пішов. Спів вон. Ну що, ми тут понасобирали і чорну смородинку, і ще чорна смородина, і воно агрус. Тут і кабачки, і горошок, і ще в хаті там агрус. Ой, скиця пішов, переставив полівалку. Фух, господі, як воно душненько. Ну, слава Богу, сонечка сьогодні цілий день не було. Ми не спеклись, ходимо воно голі, голі. Ось, добре, класно. Там треба кущі полити, що ми зібрали. О, і з тої сторони цибульку. Ось, то він там ставить полівалку. Бо якщо чесно, то бідні кущі, вони аж самі ягідки аж такі в'ялі трохи були. На одному кущі так точно. Що там, зайка? Добре? Помідори трохи достає. Та то нічого страшного. Да? Нічого страшного. Помідорам нічого не буде. Все, пішли їсти, було його в бані. Та вже ж все насипало, вже ж їсти хочу. Ну так. Да. Трошки там поливали, трошки там поливали. Да, начебто все добре, але вже треба підсапувати, вже треба підривати, щось, ага. Щось робити, коротше. Ага. Все, тут я ніяк долізти не можу. Открутиш мені оцю байду. Бачиш, там не може не прорвати нічого. Возможно. Ось тут треба палити, господі, і там палити, і везде треба палити. Понятно. Люди жалуються, що цей, що проблема. Що, розклювали вони його? А, поняли як, да, розчехлились. Кинула їм цей один кабачок, а вони такі раз і порозбігалися від нього. Типа, що це таке нам дала? І ходили вокруг нього, дивились, дивились. А це розчехлились, що це таке. Бо вчора я їм давала один невеличкий кабачок, то я його роздавила. Ось. А сьогодні так кинула. То вони, як знаєте, як ото кішки. Коти, як ото на відео є, да? Що вони аж підпригують, коли огірок бачать. Ну, це так і вони всі такі порозбігалися і давай в кружочок стали і заглядають, що ж це воно таке. А ти розчехлилий, що його можна їсти. Цирк. Так, наварила я борщику, правда він такий у мене світленький дуже получився. Що ти вже опять жереш? Ой, якось опять щось знайшов, опять жире. Дуже світлий получився, не хотіла я пасту відкривати, не хотіла я брати ці заправки і все остальне. То так, наварила, як наварила, ну вкусненький. Так, ну що, що ми їмо? Красненький борщець зі сметанкою, ось такий свіженький лук, цибулька. Лука в нас нема, в нас є цибулька. І ось така класна, класна, прикласна. Ти да, да, да. Заправочка, вона дуже смачна, вона класна. Під борщик красний, це взагалі зараз улетить. Да. Під зелений, звісно, не те, а ось під красний прямо зараз моментом улетить. Піде, я ще, кстати, піде, да. Знайшла цих стрілок там десь не обірвала на другому чесночку, там можна ще замутити. Все, всім приємного, хто смакує з нами, хто їсть з нами. Смачного. Смачного. Так, ну що, діло пішло. Горошок начистили. Да. Так, блін, задолбатися можна. Це кошмар просто, да. Угу. Таке діло. Аж пальці болять. Банки стерилізовані. Угу. На 5 баночок тут у мене буде. І трошки ще маленького такого молочного, можна сказати, заморозого. А ще у мене друга сторона не обібрана.
Ой, горошку буде в цьому році, добре. Слава Богу. Все, хай закипає. А, тут смородина. Тут смородинка. Ой, ну, красиво, да? Красиво. Да, просто шикарно. Моя. Що, на вулиці пішов дощ, тому ми пішли в хату. Ага. Все-таки пішов такий, навіть, ну як. Легенький, ну блін, ну він іде, моче. Ось, так що мішає так. Працювати. Мішає, так. Да. Тому в хаті зараз будемо консервувати смородину, крижовник, горошок, ну коротше, все, що назбирали. Ось крижовником. Так, ось такий. Ще назбирали, ще там одна мисочка крижовника. Да. Ну цей крижовник, бачите, на одному кустику, він прямо бідний аж повяв. Я не знаю, може його посушити? Оце думаю. Вимити та посушити, він вже вялий такий. Угу. Цей крижовник нормальний, а от на одному кустику щось він прям зовсім бідненький. Угу. Ну, давай попробуй посушити, сука. Та можна, так. Да. Нам сушилку принести, на вулиці поставити, хай там сушиться. Так, ну що, горошок вже є, все добре, все класно. Ось, буде зараз компотики, а потім вже вареничку. Так, ну що, на тут баночки ростуть. Ой, там ростуть. Ось уже компотик. Хоп, закатали. Далі буде варенька. Ось тут варенька. Це робиться. Крижовник. Угу. І чорна смородинка. Так от. Ну, чорну смородинку ми зібрали майже всю. Там трошки красної. А, так, да, там капелька залишилась. Ось. А крижовника тільки забрали два кустика, так? Да? Да. Ну, що це так, лістики почистили. Ой, молодець. Ну, нічого страшного. Він дуже полезний. Ну, коротше, буде в нас варенька. Угу. Всім доброго ранку. Коротше. Пішов у нас дощик, ребятки. Такий пускається здоровий. То менше, то здоровий. О. Розбудив нас. По крихи так шумить, кошмар. Ну, дійшов до нас дощик, дійшов. Вчора, вважайте, пустився. Ввечері, ночу шумів добре, і зараз іде. Ну, дивіться, потоп русів немає прям, ну, він просто такий якийсь шумний. Да. Все хорошо. Ну що, всім доброго раночку. У нас сьогодні субота. Показує, що 20 градусів тепла в нас сьогодні. Ось, пройшов добрий дощик, начебто добрий. Ну, дивлюсь по клумбочкам, наче промочила. Слава Богу. Бо, якщо чесно, це все поливати, і ой, тут так гарно, гарно. Крапельки, ну бачите, які крапельки. Так, ну тут все гарно, тут навіть промочило, і це прямо аж радує душу, як знаєте. Бо така жара стояла, ну вчора, слава Богу, був такий, така погода, що дала нам попрацювати. Ось дивіться, які крапельки. Гарно. І він зараз періодично то пускається дощик, то притихає. Так що підемте з вами, я тапки перевзула. Ось, то можна пройтись по мокрій траві. Подивимось, що в нас тут по факту є. Ось тут вже квітнуть квіточки, а я все не можу добратися туди пересадити. Що таке? Що таке, курочки, ряби? У вас там внутрі все є воно. І корм, і все. Скажи, мішанку нам треба, да? Мішанку ми хочемо. О, зараз літати будуть літуни. Боже, балотяка у вас. Кажи, мішанку давай нам. Наварила я вчора вам вкусної мішанки. Зараз ми проснемося і вам дамо. Ой, балакливі які дівчатка. Ой, які ви гарні в мене.
Вона та з прическою на попі. Когось так порадувала, каже, прическа на сраці. Ну, вона, ви дивіться, яка гарнюнечка. Хвостик підняла і такі зверху пір'я гарні. Така вона смішна, я не знаю. Ось якщо на них довго дивишся, ти бачиш вже, вони такі різні насправді. Так, ну ладно. Ох, і вітрець підіймається, ви бачите? Так, ну тут хоч трошки промочила, бо вчора я сюди таки не долізла палить. Тут бідні ці кущики, вони такі стоять нещасні. Тут треба попереривати оту всю гадість. Як воно називається? Колюча штука така, не знаю. О, прям жесть. Так, це вам буде задувати, мабуть. Ой, ви подивіться, що тут є. Гляньте. Вони починають вже потроху червоніти. Ой, мої ж ви рибки золоті. Хоч тут будуть. У нас на дачі є велике гарне дерево цієї абрикоси. Ось, і треба з'їздити туди, подивитися, бо вічно в нас його обносять. Ну, понятно, як тільки воно починає давати плоди, його обносять. І воно не дуже раннє в нас. І оце ж, блін, треба дивитися їхати. Так, ну тут промочила, слава Богу. Гарно, класно. Вчора удобрила кабачочки. Чим удобряла? Оце чистий лист, що показувала. І часнична настойка. Часникова настойка, да, буде так правильно. І вони за ніч, ви бачите, які гарнюні повилазили. Це ж треба. Оно вже. Ні, ну є де. Я вчора ще цих обривала. Пустоцвіти, бо пустоцвітів теж багато. Ну, він є такі, де не побачила, де треба було зірвати. Такий от жовтий, непонятний. О, зато воно томатики піднялися. Здрастуйте. Ну, свинота, га? Ой, свинота, козлота. Так, ну що, вже з городу не буду уходити, бо... Ладно, що тут скажеш? Так, базилічок, слава Богу. Ні, пролила, добре. Ходить можна. Тут нормально, воно ходить можна. Але ж прям все попіднімалося. Клас. Ой, цей бурячок, що потім садила. Дивіться, як класно піднявся, да? Ой, супер. Малинка. Мама хотіла сьогодні приїхати, малину помочь собрати. Я кажу, куди ти поїдеш? Ну що, куди ми поліземо з тобою, якщо на цілий день обіцяють дощі? Йошкін кота, її треба збирати. Ви ж бачите, яка вона зараз сама попадає. Ай-яй-яй-яй. Може, якщо трохи розвиднеться, сама піду. Ну, гарна, велика. Ну, вона вже сама відслаюється, бачите, ось. Да, якщо так будуть дощі, її соб'єт. Ах, це поганенько, звісно, що вчора я не встигла її зібрати. Вчора займалася другими ягодами. Получається, цю не встигла зібрати. А, ой, упала. Позбивала деяку малину, дивлюсь, в кущиках валяється. Ладно, це кицятні, що він любить. Може, і попозже і вилізу, хоча б по бокам зберу її. Пройти-то можна. Дивлюсь, що можна пройти, що все добре. Трошки пролила. І це прямо, ой, все, не буду вас напрягати цією гуделкою. Побігли. Такий краткий обзорчик нашого дощу. Слава Богу, як кажуть, да? Хоч трошечки воно пролило. Бо я вже думала, що це не станеться ніколи. Так, огірочки квітнуть. Все нормально. Вчора теж удобрила. Угу. Все добре. Все прям добре. Все добре. Угу. Все. Погнали з вами.